Ви дивитесь «Голос Америки», з вами я, Мирослава Гонгадзе, і сьогодні ми розпочинаємо чергову дискусію в серії актуальних інтерв'ю. Сьогодні у нас дуже цікаві гості, і будемо ми говорити, економісти, і будемо ми говорити про економіку України і світу. Справа в тому, що ця пандемія ковіду дуже сильно підірвала розвиток, економічний розвиток у світі, і для деяких країн, які слабо розвинені економіки, це може бути насправді досить серйозним ударом не лише по системі економічній, а і по громадянах цих країн. Отже, сьогодні у нас в гостях міністр, колишній міністр фінансів України Оксана Маркарова і представник України у Світовому банку Роман Качур. Вітаю вас. Вітаю. Доброго дня. І я хочу нагадати глядачам, що ми будемо в прямому ефірі, будемо 45 хвилин приблизно розмовляти з нашими гостями, так що запрошуємо вас ставити запитання. Останні 15 хвилин будуть присвячені саме вашим запитанням до гостей. Ви можете запитувати про все, про ваш фінансовий стан, про роботу уряду, про те, чим ви задоволені чи не задоволені. Пишіть, будь ласка, ми закликаємо вас і хочемо бачити вашу активну участь у дискусії. Отже, панове, перше запитання, яке я хочу вам задати, це зробіть якусь таку узагальнену оцінку того, з чим стикнувся сьогодні світ, і, зокрема, з чим стикнулася сьогодні Україна у зв'язку з пандемією. Оксано, давайте ви перше. Дякую. Насправді, для того, щоб сказати, де ми знаходимося зараз, важливо на секунду повернутися, мабуть, на початок цього року, січень 20-го року, коли всі обговорювали уже вірус, який був в Китаї, коли в січні місяці на Всесвітньому форумі в Давосі обговорюються і всі питання економічного розвитку, і ризики, і насправді тоді ще пандемія чи коронавірус не стояв як один з головних ризиків, коли обговорювали всі світові лідери. Це був один з факторів, але фактор, який всі сприймали ще як один з факторів. Насправді, з січня місяця, з 23 січня, ми бачимо суттєву зміну ситуації, декілька переглядів макропрогнозів. Ми бачимо, що в багатьох країнах, в яких був економічний спад, він суттєво поглиблюється і прогнози ще гірші. А в таких країнах, на жаль, як Україна, коли в січні місяці наш прогноз було переглянуто в сторону покращення з 2,9% зростання до 3,5%, майже відсотків були навіть більш райдужні прогнози. І на сьогоднішній день ми вже обговорюємо, чи буде 6 чи 7% падіння економіки. Тому варто зазначити, що коронавірус, а також заходи, які всі країни і глобально змушені уряди вживати для, з одного боку, боротьби з наслідками, а з іншого боку, запобігання поширенню коронавіруса, це не просто якийсь додатковий фактор в ризиках, які були раніше, це дійсно причина глобального такого локдауну, і ми з вами зараз живемо вже в новій реальності, яка насправді не завершиться через місяць-два, яка, навіть якщо вдасться всім країнам, а я дуже щиро сподіваюся, ми бачимо, що заходи щодо карантину в тій чи іншій мірі допомагають цьому, вдасться втримати вірус і зберегти максимальну кількість життів все-таки, але зрозуміло вже, що наслідок і самого вірусу, і заходів на економіки країн є надзвичайно великим. І зараз всі країни, і Україну це стосується, мабуть, в першу чергу, повинні вживати дуже активних заходів для того, щоб допомогти українському бізнесу і допомогти українським громадянам, українським споживачам згладити, скажімо так, в першу чергу для малого бізнесу і підприємців вплив цього вірусу, і говорити вже зараз про такі середньострокові плани, яким чином ми будемо нашу економіку виводити з цього стану. Дякую, Оксано. І передаю слово Роману. Роман, ви тут у Вашингтоні, ви в міжнародній інституції працюєте. Україна сьогодні очікує, як заявив уряд, два транші від Міжнародного валютного фонду. Як відчувається ситуація щодо цієї економічної оцінки з Вашингтона?
Вітаю, Мирослава. Насправді складно робити прогнози. Навіть Світовий банк, маючи досвід великий аналізу економічного за останній місяць, 4 рази переглядав свій прогноз в сторону погіршення щодо світової економіки. І залежність розвитку подальших подій буде значною мірою залежати від того, як буде розвиватися далі ситуація з вірусом. Чи буде друга хвиля, наскільки швидко країни зможуть виходити з кризи. Вже на сьогоднішній день очевидно, що цей вихід не буде швидким. Ситуація буде відновлюватися поступово, і для відновлення потрібно буде більше часу, ніж будь-хто очікував ще буквально декілька тижнів назад. Що стосується України, я би хотів зазначити, що незважаючи на той масштаб кризи, Україна підійшла найбільш готовою до цієї кризи порівняно, напевно, за всі роки незалежності, які були. І в цьому значна міра заслуги уряду, який останні 6 років активно впроваджував реформи. Ми бачимо, що ми підійшли з досить низьким рівнем боргу, ми підійшли з достатньо стабільними державними фінансами щодо збалансованої картинки в макроекономіці України. Також резерви Національного банку покривають біля 4 місяців імпорту. Це дозволяє нам бути достатньо готовими, але безумовно той масштаб кризи, з яким стикнулася зараз Україна, занадто великий, щоб ми могли впоратися своїми силами. Тому Світовий банк і, як і наша партнерська організація Міжнародний валютний фонд, вони розробили такий трьохступеневий підхід до відновлення економіки, в тому числі економіки України. Перша фаза – це порятунок життя людей. Це всі необхідні матеріали і засоби, які потрібно в першу чергу для того, щоб уникнути людських жертв. Друга фаза – це підтримка економіки. І очевидно, що бізнес і економіки страждають, порушено дуже багато процесів, складно зараз оцінити, який буде масштаб падіння. І в цій ситуації потрібно підтримати бізнес для того, щоб вони могли зберегти свої бізнес-зв'язки, підтримати людей, які повинні отримувати засоби для існування і можливість отримання заробітної плати. І третя фаза – це стабільне економічне відновлення. Як щойно сказала Оксана, очевидно, що світ вже ніколи не буде таким, яким він був, і ми повинні до цього готуватися. Тому по кожній з цих фаз Світовий банк підготував свої кроки щодо України, щодо першої фази. В рамках існуючого проєкту ми перерозподілили кошти для того, щоб можна було вже зараз купити частину необхідного обладнання, яке потрібно вже зараз і сьогодні. Це близько 22 мільйонів доларів. Крім цього, на цьому тижні ми очікуємо схвалення на Раді директорів завтра і в четвер 2 проєктів щодо охорони здоров'я і підтримки соціальної сфери на 285 мільйонів доларів. Щодо другої фази, це більш серйозна підтримка. Очевидно, що для України зараз складно отримати доступ на міжнародні ринки, він фактично закритий. Більш того, не працює механізм трансмісії грошей на внутрішньому ринку. Уряд не може позичити на внутрішньому ринку, незважаючи на те, що банки мають достатньо коштів і ліквідність банківській системи є досить висока. Тому по другому етапу це більший розмір підтримки, 1 мільярд доларів, який зарезервовано банком для підтримки України на 2020 рік. Сподіваюся, що найближчим часом ці кошти будуть схвалені і Україна зможе їх отримати. І третя фаза – це безумовно відбудова і розвиток, сталий розвиток України. Для цього у нас є наших існуючих 9 проєктів на загальну суму 2,3 мільярди доларів. Крім того, зараз є в процесі підготовки ще 5 проєктів на суму близько 1 мільярда доларів. Тому це той розмір, який Світовий банк зможе надати Україні, зможе підтримати Україну. І я вважаю, що це буде суттєва підтримка для нашої економіки.
Дякую, Романе. Я розумію, що Україна сьогодні не виживе, чи дуже важко буде вижити в цих умовах без зовнішньої підтримки, зовнішніх грошей. Але все ж таки ця зовнішня підтримка багато в чому залежить від внутрішніх реформ в Україні. Які сьогодні умови залишаються для українського уряду і для парламенту, щоб отримати ці кошти? І, Оксано, чи робить сьогодні достатньо уряд, щоб все ж таки просунутися в цьому напрямку? Дякую. Ну, по-перше, у нас був дуже чіткий план завжди співпраця з нашими міжнародними партнерами. І на відміну попередніх історій України там до 2015 року, коли Україна завжди підписувала програму, брала перший транш, і на цьому співробітництво закінчувалось. У нас був дуже чіткий план виконати програму, виконати всі реформи, стати самодостатніми і, як кажуть в університеті, випуститись з програми. Не потребувати кредитів Міжнародного валютного фонду, а працювати вже із фондом, і з іншими, як рівноцінні партнери, і, відповідно, отримувати кошти від Світового банку та інших інституційних наших партнерів-кредиторів для розвитку бізнесу. Однак, звичайно, зараз нова реальність говорить про те, і ми бачимо, що на сьогоднішній день без Міжнародного валютного фонду ми не зможемо навіть профінансувати дефіцит бюджету. Відповідно, ця програма, яку ми почали обговорення, і зараз уряд завершує виконання попередніх заходів для того, щоб вийти на раду директорів. Частина цієї програми піде прямо в державний бюджет, як ми і домовлялись, тому що було очевидно, що 2020 рік – це піковий рік виплат за боргами в Україні. Взагалі ці три роки, 19-й, 20-й, 21-й, є найтяжчими в Україні щодо такого навантаження боргового на бюджет. Водночас ми зменшували і вартість боргу, і борг до ВВП, і підготувались, дійсно підійшли до цієї кризи більш підготовленими. Що стосується Міжнародного валютного фонду, звичайно, я зараз не залучена до перемовин, тому можу не знати вже останніх деталей, але ми бачимо те, що в публічній є площині закон про банки, який зараз розглядає парламент, і ми бачимо і заяви міністра фінансів, і заяви прем'єр-міністра про те, що саме його треба ухвалити для того, щоб вийти на раду директорів. Але взагалі в програмі дуже багато речей, які пов'язані в тому числі з реформами в банківському секторі, в тому числі фіскальні реформи, реформа податкової, митної служби і так далі. Тому я впевнена, що очевидно, що треба зробити. Більшість цих умов було виконано ще до березня місяця, в лютому, станом на лютий місяць. По проекту Європейської комісії, траншу, який доступний для нас відразу після того, як ми підпишемо програму, всі умови було виконано ще в січні місяці, тому ці кошти є доступними для України, як тільки ми вийдемо на раду директорів МВФ. Тому я думаю, що зараз зрозуміло, що треба робити. От сьогодні ми бачили повідомлення, що банківський комітет завершив парламентський комітет розгляд поправок, і будемо сподіватися, що найближчим часом цей закон буде в парламенті. Дякую, Оксано. Романе, у вас є що з цього приводу сказати? Чого очікує міжнародний валютний? Безумовно, я представляю Світовий банк, тому я можу сказати, в рамках Світового банку та ж інформація, яку Оксана щойно зазначила по Міжнародному валютному фонду, безумовно, ми знаємо всі, що нам необхідно завершити опрацювання закону про банки, і це є одною з основних умов для того, щоб програма була підписана. Щодо Світового банку, я би хотів зазначити, що та програма, яка зараз опрацьовується, вона загалом мала 9 вимог виконання. І 7 з них були виконані ще попереднім урядом. І те, про що я зазначав, тобто велика робота була зроблена по реформах і Оксаною як міністром на посаді, і в цілому урядом. Тому зараз залишалося виконати дві вимоги. Основною є закон про реформу землі, який був прийнятий, і ми очікуємо, що він набуде чинності вже найближчими днями. А також ті механізми, які дозволяють захистити найбідніших фермерів і дозволити їм також взяти участь в роботі ринку і отримати ті блага, які він зможе надати. Тому я досить позитивно очікую початок співпраці і надання цього кредиту, оскільки вже основні такі вимоги повністю виконані.
Загалом весь пакет підтримки України – це більше 8 мільярдів доларів. Це і кошти Міжнародного валютного фонду, Світового банку, Європейська комісія, крім півмільярда, які були домовлені раніше, минулого тижня прийняла рішення про надання додаткових коштів, оголосила про те, що розглядає рішення про надання додаткових коштів на 1,2 мільярди євро. Таким чином, я думаю, що в тій ситуації, безумовно, той розмір підтримки, який зараз потрібний для того, щоб компенсувати втрату доходів бюджету в зв'язку з об'єктивним станом в економіці, для того, щоб компенсувати можливість оплати тих боргів, які припадають вже в цьому році, є критично необхідний. Якщо Україна не розпочне роботу з Міжнародним валютним фондом, з Світовим банком, з іншими міжнародними партнерами, це буде надзвичайно великий удар по економіці і по добробуту населення. Панове, Сполучені Штати у зв'язку з цією такою великою економічною кризою прийняли декілька законодавчих актів, один з них на понад 4 мільярди, інший на понад півмільярда доларів, для того, що вливаючи в американську економіку фінанси. Зокрема, вони направлені на підтримку малого бізнесу, також направлені на збільшення допомоги по безробіттю, на продовження часу по безробіттю. Що сьогодні, і за вашою оцінкою, робить український уряд для того, щоб допомогти пересічним громадянам і малому бізнесу в Україні? І чи робить він взагалі достатньо? Оксана, напевно, вас. Давайте я почну, мабуть, не так з оцінки, що робить уряд, що ні. Насправді, що ми бачимо як наслідок, мабуть, не так вірусу, так? Тому що заходів по його по боротьбі з ним та його розповсюдженням. І ще раз, я не хочу сказати, що вони не потрібні, це вимушені потрібні більшість з них, скажімо так, заходів. Однак, очевидно, що найбільше від тих заходів, які вжиті, страждає малий і середній бізнес, особливо приватні підприємці. Ми бачимо, що у нас не працювали до там сьогоднішнього рішення, я так розумію, такі базари, там, де фермери продавали власні, тобто всі заходи, які стосувались заборони скупчень, закриття магазинів, закриття ресторанчиків, закриття маленьких кофейн, закриття торговельних центрів і так далі, це все дуже сильно вдарило по малому і середньому бізнесу. І зрозуміло, що ми бачимо, от сьогодні дуже гарне було вже дослідження Vox Ukraine щодо вакансій. Ми бачимо дуже сильне збільшення, вони наводять конкретні факти, як вакансії, того, що люди почали шукати роботу набагато більше і водночас набагато меншу пропозицію вакансій. Тому якби очевидно, що пріоритет номер один – це врятувати життя, але пріоритет номер два, тобто коли ми вже забезпечили виживання людей, забезпечили виживання, треба забезпечити виживання бізнесу і треба забезпечити для людей, особливо тих людей, які живуть на зарплату, які живуть від там місяця до місяця чи від авансу до зарплати, треба забезпечити підтримку для таких людей. Це стосується як підтримки громадян, так і підтримки бізнесів. Ми бачимо деякі ініціативи, які було вжито, запропоновано урядом і ухвалено разом з бюджетом, однак мені здається, що бізнес потребує, ми це чуємо від бізнес-асоціації, набагато більше кроків по підтримці. І ще я хотіла би тут наголосити все-таки, що треба говорити і про підтримку миттєву, яка потрібна для того, щоб бізнес не став неплатоспроможним, для того, щоб бізнес підтримати, щоб він просто не банкрутував, щоб люди не залишились без роботи взагалі, і все-таки продовженню реформ. Тому що якщо ми хочемо у уряду зараз, і не тільки українського, у всіх урядів, дійсно складна задача. З одного боку поборотися з цими негативними миттєвими, дуже серйозними впливами, а з іншого боку не відстати і все-таки продовжувати реформи, які конкурентну спроможність України і нашого бізнесу будуть підтримувати після цього і дозволять повернутися до зростання. Тому що хочу нагадати, що у нас проблема з падінням промисловості, проблема з продуктивністю, з тим, що в середньому український робітник, пам'ятаєте, ці цифри за рік виробляє стільки, скільки німецький за там 17 днів, останнє дослідження, яке було. Це ті системні проблеми, які все одно треба вирішувати.
Дуже гарним прикладом є тут банківський сектор. Він підійшов після спочатку досить такої болючої реформи, але ті процеси, які в банківському секторі відбулися, банківський сектор підійшов одним з найбільш підготовлених. Водночас інші сектори, зокрема сільськогосподарський сектор і інші, які є драйверами економічного зростання, можуть бути драйверами відновлення зростання, зараз потребують підтримки. Романе, ваша думка. Безумовно, фаза 1 була важливою, але на сьогоднішній день ми бачимо, що це... Ярослава, голос перебивається. Ми бачимо, що фаза 1 була важливою, але наступний крок є ще більш важливий – підтримка малого бізнесу. В Сполучених Штатах, наприклад, підтримка для малих і середніх підприємств в розмірі 330 мільярдів доларів, яка була оголошена, була використана бізнесами протягом 13 днів. І зараз оголошується другий пакет на близько 500 мільярдів доларів. Очевидно, що порядок цифр в Сполучених Штатах і в Україні є зовсім інший, але фокус і пріоритет чітко видно про те, що малий і середній бізнес потребує найбільше підтримки. І, власне, тут, я думаю, повинна бути зараз зосереджена увага уряду для того, щоб підтримати ті підприємства, які фактично забезпечують себе, дають роботу своїм сім'ям і на сьогоднішній день є таким важливим середнім прошарком для економіки. Вони на сьогоднішній день найменш захищені, у них немає буферів для того, щоб у них немає запасів для того, щоб переживати цю кризу. Тобто, якщо ми говоримо про власника кафе чи ту людину, яка торгує на базарі, то очевидно, що в неї немає великих заощаджень для того, щоб місяцями чекати коли закінчення кризи і якимось чином утримувати свою сім'ю. Тому такі люди в першу чергу потребують допомоги. Безумовно, потребують допомоги і більші компанії, які стикнулися з тим, що їхні технологічні процеси порушені. Але це інший вид, і ці компанії мають значно більше механізмів для того, щоб залучити таку підтримку. Тому уряд зробив певні кроки, ми очікуємо лібералізації зараз, як тільки стабілізується ситуація, що будуть дозволені хоча б обмежена часткова активність, але це є зараз дуже важливим пріоритетом. Однією з таких сильних результатів чи наслідків цієї пандемії є величезне безробіття у світі. Зокрема, якщо говорити про Сполучені Штати, то 26 мільйонів громадян у Сполучених Штатах за останні декілька місяців подались на допомогу по безробіттю. Це приблизно 20% американського працездатного населення. Тобто ми говоримо про можливий рівень безробіття до 20%. Український уряд має свої прогнози щодо безробіття. Чи реалістичними є ці прогнози? І як ви бачите ситуацію з безробіттям сьогодні? Оксана. Дуже важливе насправді питання. От які би не були прогнози, треба сказати тут про декілька факторів. Перше, це, звичайно, збільшення безробіття від того, щоб просто закрились кінотеатри, закрились магазини, закрились ресторани. Є певна невизначеність щодо того, коли вони відкриються, і ми бачимо, що місяць-два, мабуть, ще ці компанії підтримують і намагаються утримувати своїх співробітників, а далі, на жаль, вони також, якщо не мають підтримки, не можуть цього робити. Це короткотерміновий ефект, якщо так можна сказати. З іншого боку, точно так же, як нещодавна історія з негативною ціною на ф'ючерси на нафту, яку всі дуже обговорювали, з одного боку, це дійсно було пов'язано з такими тимчасовими факторами на травень, але таким чином можна сказати, що нам привідкрилась трошки історія, як це буде, коли буде винайдено, наприклад, інші джерела енергії, не газ, не нафта, а якесь альтернативне джерело, яке замінить. Я думаю, що сьогоднішня ситуація з таким зростанням безробіття внаслідок кризи і внаслідок того, що люди знаходяться вдома, це також, крім ефекту прямо зараз, для нас шанс подумати над тим, як нам треба розвивати
перебудовувати нашу освіту таким чином, які професії будуть найбільше затребувані в майбутньому, коли все-таки це безвідносно вірусу, діджиталізація і такі дистанційні форми роботи, роботизація, автоматизація все одно стануть новою реальністю. Тому мені здається, з одного боку, зараз треба просто підтримка для людей, які втрачають роботу, і для бізнесів, які можуть допомогти цим людям не втрачати роботу. Але глобально це таке велике домашнє завдання не тільки для там, Міністерства економіки, Міністерства фінансів, а й загалом велика аналітична робота щодо того, які тренди, куди повинно рухатись взагалі процес освіти і професійної підготовки в Україні. Тому що ми бачимо, що деякі сектори постраждали менше, деякі сектори до цієї нової реальності пристосовуються набагато швидше і можуть працювати дистанційно, деякі не можуть працювати. Відповідно, ну от, підтримка зараз – це те, що потрібно від держави, але більш глобально це питання перегляду в тому числі державного замовлення на освіту, в тому числі освітніх програм, в тому числі різних видів освіти і інших інноваційних підходів. Романе, от Оксана згадала про освіту, і у нас було багато дискусій перед цією кризою про втрату українців, втрату людей в Україні через те, що вони виїжджають, шукаючи кращого життя де-інде. Зараз величезна кількість українців повернулися назад в Україну у зв'язку з пандемією, повернулись додому. Чи можна використати цей ресурс для того, щоб відновити чи змінити оцей ці профілювання української економіки. Як ви бачите цю ситуацію? Ну, безумовно, повернення людей є дуже позитивним фактором, оскільки для продуктивності класично потрібно три речі. Це люди, це робоча сила, це капітал і технології. Тому дуже важливо, щоб були створені умови і всі ці три фактори могли бути поєднані. І це, якщо глобально говорити про якраз оцей механізм реформ, ми не можемо сказати, що тільки завдяки поверненню людей ми отримуємо позитивний ефект. Тому що якщо не будуть проведені зміни, не будуть проведені реформи в економіці України, не будуть далі лібералізовані ринки і створені умови для приходу нового капіталу і нових технологій, то є дуже великий ризик, що ці люди знову поїдуть з України, то так, як це сталося в минулому. Тому освіта є безумовно важливим фактором. До речі, цікаве таке спостереження моє особисто під час спілкування з багатьма людьми, які тут є в Сполучених Штатах. Власне, їх переїзд в Сполучені Штати був зумовлений не стільки фінансовою вигодою чи можливістю там покращити своє матеріальне становище. А в першу чергу практично кожна сім'я говорить про перспективи своїх дітей, про можливість навчання своїх дітей. Тому те, про що сказала Оксана, освіта, вона є надзвичайно важливим фактором утримання людей в Україні. Якщо сім'ї побачать, що вони можуть дістати конкурентну і добру освіту для своїх дітей в Україні, це дуже сильно змінить фактор міграції. Що стосується реформ в інших сферах, безумовно, це стосується і продуктивності праці. Світовий банк проводив дослідження, Оксана зазначила про низьку продуктивність відносно розвинутих країн в економіці України. Для цього потрібні капітал, інвестиції. В першу чергу це пов'язано з верховенством права. Жоден інвестор не буде вкладати кошти, якщо є ризик, що завтра твою інвестицію заберуть, або ти не зможеш захистити свою інвестицію, якщо буде рейдерська атака. Тому без верховенства права ніякі подальші кроки неможливо робити. І це, безумовно, розвиток антикорупційних органів, це реформа судової системи, це захист прав власності, в тому числі інтелектуальної власності. Без цих компонентів неможливі подальші кроки. Другий фактор – це розвиток публічних послуг. Тобто громадяни України, ті, які залишаються, вони повинні отримувати достойні послуги, такі, які вони можуть отримувати також і в інших країнах. Тобто це стосується охорони здоров'я, знову ж таки,
освіти, це стосується всіх видів державних послуг, тобто держава повинна бути ефективним надавачем. І ми, власне, багато кроків в цьому були розпочаті, наприклад, реформа охорони здоров'я, яка успішно впроваджена, перший етап, з 1 квітня був запущений другий етап. Дуже важливо, щоб ці реформи були продовження. Тому що продовження реформ буде і запорукою нашого подальшого можливості економічного зростання, а також і підтримки іноземним партнерами, які зараз є ключовим фактором для того, щоб стабілізувати економіку. Оксано, з приводу, Роман згадав про інвестиції, в цих умовах, коли у всьому світі насправді капітали зменшуються, і ми говоримо про значне не тільки падіння, а і сповільнення економіки на декілька років вперед у світової економіки, чи яким чином Україні можна розраховувати на якісь інвестиції, зокрема за кордону, і чи важливо тут звернути увагу на внутрішні інвестиції, якщо вони в принципі існують? Дякую. Насправді, якщо ми подивимось на прогнози, знову ж таки, Світового банку і Міжнародного валютного фонду, і інших аналітичних агенцій, то ми побачимо, що всі погіршили свій прогноз на 2020 рік, але якраз країни, що розвиваються, мають найбільші шанси в 2021 році швидше повернутися до економічного зростання. Економіка України дуже сильно недооцінена, економіка України дуже сильно недоінвестована. І ми побачили, що як тільки Україна рухається в правильному напрямку, як тільки Україна зменшує борг, як тільки інвестор повірив нам, що ми тримаємо бюджетний дефіцит під контролем, виконуємо бюджет, що ми передбачуваний партнер, то відразу рівень інвестицій починається дуже сильно збільшуватись. Звичайно, інвестиції, як я казала раніше, вони ходять хвилями. Спочатку це інвестиції, спекулятивний капітал, там в державні цінні папери чи просто спекулятивний капітал. За ними приходять інвестиції private equity, так званих венчурного капіталу, які інвестує. І тільки третьою хвилею приходять стратегії. Ми дуже рідко доживаємо до цієї третьої хвилі, і тому що, ще раз, недостатньо робити щось правильно декілька місяців. Навіть недостатньо робити, як показує досвід, декілька років. Ті країни, які змогли залучити високий рівень інвестицій, вони показали, навіть ті країни, в яких не було все ідеально на початку, вони показали дуже чіткий і правильний рух в декількох напрямках. Перше, rule of law, верховенство права, судова реформа, реформа правоохоронних органів і забезпечення справедливості. Це не тільки запит українців, тому що насправді, якщо запитати, це, мабуть, запит номер один зараз в українському суспільстві, запит на справедливість, але це також і запит українського бізнесу, і запит міжнародного бізнесу. Там, де бізнесмен знає, що він може захистити свої права і що його приватна власність є недоторканною, туди він буде інвестувати. Це перший такий блок. Другий блок – це фіскальна, тобто бюджетна політика і монетарна політика. І тут ми досягли дуже великих, таких багатьох, маємо досягнення в стабілізації, коли у нас дефіцит низький, інфляція низька, ВВП, борг до ВВП низький, знижується і дуже низький. І навіть в минулому році ми обговорювали на зустрічі міністрів фінансів G20, на якій, двадцятки, на якій мене запрошували для того, щоб саме представити, тому що ми дуже швидко зменшували на той час борг до ВВП. Тому ця частина теж вона є більш-менш зрозумілою. Я дуже сподіваюся, що зараз вдасться втримати ці досягнення і ці показники не погіршаться. Третя велика частина – це, безумовно, ці структурні реформи, про які трішки згадував Роман. Це те, що стосується приватизації, те, що стосується відкриття дерегуляції і нормальної такої розумної регуляції в бізнесі, але також і розвитку людського капіталу. Медицина, охорона здоров'я, тому що тоді люди не їдуть, тоді люди залишаються. Це не тільки функція від зарплати людей, а дійсно, в першу чергу, умови. Тому, саме тому, якщо ми подивимось на всі попередні програми, і МВФ, і всі вимоги бізнесу, вони всі ходять навколо цього. Тепер, як нам заохотити при цьому інвестиції? Насправді, в Україні є декілька, я б навіть сказала, багато секторів, в яких у нас дуже великий потенціал. Починаючи з агробізнесу,
закінчуючи інноваційними різноманітними галузями, фінансовим сектором і так далі. Всі ці сектори, кожен з них, вони є досить інвестиційно ємкими, тобто є дуже великий потенціал до зростання. Плюс всі наші угоди про зону вільної торгівлі, про те, що з України стало набагато вигідніше експортувати, роблять Україну дуже цікавим місцем для побудови саме тут процес своїх виробничих потужностей, для того, щоб потім з України експортувати як в Європу, так і на Схід, так і на в інші країни дуже багато. Тому ми побачили вже цей процес за останні два роки, коли на Західній Україні дуже багато такого середнього рівня, Mittelstand вони називаються, німецьких компаній, почали відкривати свої середні бізнеси і починати тут уже займатися, включати нас, Україну, в ланцюги виробництва автомобільної продукції, а також інших. Мені здається, що зараз треба перше переконати інвесторів про те, що реформи в Україні продовжуються, і про те, що дійсно, я думаю, що це буде очевидно там за наступні декілька місяців, про те, що і в монетарній політиці, і в фіскальній політиці є така певна тяглість, і що у нас головні така макростабільність буде збережена. І з іншого боку, дійсно, все-таки показати, що в тих секторах, які можуть бути цікаві інвесторам, може інвестор може почувати себе також захищеним. Як це зробити? Я розумію, що такі реформи, як судова реформа чи правоохоронні реформи, та, мабуть, будь-які реформи не робляться за місяці. Однак є країни, яким це вдалося успішно, є країни, які розбивали це на етапи, є країни, які пропонували певні окремі судові навіть інституції для інвестиційних диспутів, які давали додатковий комфорт інвесторам про те, що можна приходити. Я думаю, що ну, це таке питання загальної націленості на результати, це можна, цього можна досягти. І, звичайно, якщо всі ці реформи будуть втілюватись, то мені здається, що дуже важливо в Україні розвивати також ринок капіталу. Тому що ми повинні відійти від сировинності нашої економіки, ми не повинні бути сировинною економікою, ми не повинні продавати виключно енергоресурси чи продукцію сільського господарства. Рівень сільського господарства і розвиток уже давно вимагає якісних фінансових інструментів для фермерів, для, не тільки для хеджування, а для того, щоб ну, хаб багатьох продуктів енергетичних, фінансових, сільськогосподарських і інших, а також справжній фондовий ринок, щоб наші компанії саме тут розміщались, коли вони, а не розміщались в Варшаві, в Лондоні чи в інших місцях. Це дуже велика робота, скоординована повинна бути робота всіх, але це можливо. Дуже, дуже дякую, Оксано. І у нас, я нагадаю глядачам, що ми маємо сьогодні двох важливих експертів, економістів, і говоримо про наслідки пандемії для економіки світу та України. У нас залишилося буквально ну, не більше, ніж 7-10 хвилин максимум, і нам треба буде завершувати, тому я все ж таки маю декілька запитань глядачів і поставлю їх вам. Я сподіваюся, що Яна до яка нас дивиться з міста Звенигородки Черкаської області, отримала відповідь на своє запитання. Вона питала про інвестиції. Але наступне запитання від Нік Дор. Чи не здається експертам, що результат усіх реформ попередників може бути зруйнованим одним лише рішенням суду щодо визнання незаконності націоналізації Приватбанка та порушення його Коломойському звіту відповідною кризою усієї банківської системи України та втечею грошей з банків. Питання про приватизацію і про рішення щодо по Приватбанку. Мирослава, я перепрошую, я мушу переключитися на інший дзвінок. Я хотів би подякувати за участь в програмі, але вибачитися, у нас, на жаль, ті рішення, які зараз стосуються, в тому числі України, є дуже важливими, тому дякую за запрошення. Дякую. І сподіваюся, там дякую, Оксана, також за участь. Оксано, я сподіваюся, тоді бути звичайно. Я тоді ну, насправді, якщо говорити і про внутрішнього інвестора, про український бізнес, і про зовнішнього, кожне правильне рішення наближає нас
до економічного розвитку. Кожне негативне рішення, незалежно чи це рішення про там несправедливе відбирання бізнесу у якогось маленького українського підприємця, чи це більш глобальні такі рішення, які можуть стосуватись будь-яких там державних банків чи будь-яких інших компаній, не наближає нас, а відхиляє. Тому ще раз повертаю те, що ми говорили на самому початку. Верховенство права і захист, і така досягнення справедливості у суді є обов'язковою передумовою для того, щоб ми, як Україна, були з одного боку передбачуваним партнером для наших всіх міжнародних партнерів, а з іншого боку для того, щоб бізнес повірив українській владі і повірив українським судам, що тут можна захистити свої інтереси. Оксано, ще одне, ну, швидше за все, я б назвала його риторичним дещо, але я його все-таки поставлю. Ксюша Близнюк, як можна зараз жити, коли ми не маємо роботи? З березня місяця сидимо за власний рахунок, більшість українців починають голодати. Насправді, ви знаєте, ну це запитання, я дуже сподіваюся, що уряд розуміє, що таких запитань, вони не риторичні, вони абсолютно, це справедливі запитання абсолютно живих людей. Просто дуже більшість наших громадян живуть від зарплати до зарплати, більшість наших громадян не мають збережень, це також проблема, про яку треба говорити на рівні там і Міністерства економіки, і Міністерства соціальної політики. Я знаю, що профільний комітет Верховної Ради під керівництвом Третьякової Галини дуже багато про це якраз говорить. Про те, що і це роль держави саме заохочувати, спонукати громадян, створювати умови для того, щоб були певні заощадження. На жаль, українські громадяни заощаджень мають дуже мало. І тому тут і питання підтримки, тобто це, як можна сказати, що воно риторичне запитання, але це запитання, яке потребує відповіді. І якраз ті зміни, які будуть прийматись урядом і парламентом в пакетах допомоги, я сподіваюся, що в них також буде і пряма допомога, в тому числі громадянам, які втратили роботу, або допомога бізнесам для того, щоб вони могли не закривати робочі місця і підтримати громадян. Насправді ці рішення вже мали би бути ухвалені ще місяць тому, так як це роблять інші країни. Якраз з приводу того, що щодо доступу, наприклад, до кредитних ресурсів. От на Заході громадяни мають доступ до досить кредитних ресурсів з не такими високими кредитними ставками, як це є в Україні. Чи взагалі є перспектива зниження кредитних ресурсів для громадян в Україні для підтримки власного фінансового становища? Це теж дуже важливе питання. Насправді ми бачимо, що банківський сектор знаходиться в Україні в кращому набагато стані, банки ліквідні, банки на сьогоднішній день підійшли до цієї кризи в стані в такому, що вони себе почувають досить стабільно і можуть зараз піклуватись про своїх клієнтів. Однак ви абсолютно праві, кредитування в Україні є з одного боку малодоступним для більшості бізнесів, і кредитування є досить дорогим. І в той же час ми бачимо, що у банків дуже мало, як кажуть банкіри, апетиту на видачу саме кредитів в комерційному секторі. Чому? Насправді будь-яка вартість кредиту складається, якщо так говорити примітивно, з двох частин. Перша – це вартість грошей, тобто банк повинен заробляти на кредитуванні, відповідно, коли для нього гроші є дорогими, або внаслідок того, що депозити є досить високими, або внаслідок того, що банкам доводиться піднімати ставки по депозитам для того, щоб залучати, або тому, що немає доступу до довгострокового кредитування, або тому, що причин може бути багато різних, або тому, що раніше, пам'ятаєте, у нас облікова ставка була досить високою, а це теж джерело, якби, у випадку, якщо банку необхідна ліквідність. Тому от вартість грошей – це перше, а друге – це безпосередньо премія за ризик. То якщо говорити, знову ж таки, ми знову повертаємось до верховенства права, але так само, як повинен бути захист бізнесменів, так само, як повинен бути захист інвесторів, так само повинні бути захищені права кредитора. А ми знаємо, що у нас дуже часто, не рідкість, коли у нас
просто не повертають кредити бізнеси, і коли ці бізнеси абсолютно не несуть за це ніякої відповідальності. Відповідно, коли банк не отримує повернення якогось кредиту, то це позначається на всіх інших кредитах, які банк видає. Тому от всі реформи, які стосуються і судової, і правоохоронної системи, всі реформи, які стосуються покращення прав кредиторів, а тут насправді дуже багато було зроблено парламентом, і зараз втілюються ці закони парламентами, я б навіть сказала, декількома складами, втілюються ці закони і реєстр кредиторів і так далі, які зменшують вартість цього ризику. Тому зараз ми бачимо, облікова ставка Нацбанку вже 8% нещодавно була понижена. І якщо ми далі будемо рухатись по захисту прав кредиторів і ризик буде падати, то ми будемо також бачити зменшення вартості кредитування для бізнесу. Плюс таргетовані такі спеціалізовані програми. Програма 579, яку ми розпочинали ще, обговорюючи на доручення президента Зеленського, це програма для саме малого бізнесу, кредити під 5-7-9% при певних умовах, швидко, які можна видати. Не знаю, наскільки якби зараз ця програма буде розвиватися ефективно, вона максимально ефективно працює, але саме такі програми, які можуть допомогти з одного боку малому бізнесу, а з іншого боку можуть далі бути поширені і на інші бізнеси, вони дуже, дуже важливі. Ну, знову ж таки, для цього треба продовжувати всі реформи у всіх секторах, тому що вони всі взаємопов'язані і всі впливають, зрештою, як на життя окремих громадян, так і на бізнес. Оксано, дуже вам дякую. Ми будемо завершувати. Ми вже довго досить говоримо. Дякую глядачам за їх активну участь. І все ж таки на останок я хочу спитати, що врятує Україну сьогодні? Які базові галузі економіки на сьогодні можуть бути тими, які втримують Україну на плаву і дадуть поштовх для подальшого розвитку? Наш головний ресурс, який Україну врятує, це люди. І насправді надати можливості українським підприємцям, надати можливості українським інноваторам, айтішникам, стартаперам. Саме тому ми запровадили цей фонд стартапів ще в 2019 році разом з прем'єром Гройсманом, і він продовжується і розвивається, його підтримав уже і президент Зеленський, і прем'єр Гончарук. Надати можливості людям розвивати свій бізнес, розпочати свою справу, надати можливості людям краще лікуватись і краще навчати своїх дітей. І це, я впевнена, те, що дуже сильно підвищить продуктивність і, зрештою, і допоможе залучити сюди інвестиції, і допоможе розвивати український бізнес. А якщо так, ну, говорити більш просто, насправді всі рецепти давно вже відомі. І насправді навіть зрозуміло, що Україні треба робити. І проблема України багато-багато років, якщо не сказати десятиліть, була в тому, що дуже часто ми не доводили до кінця логічного реформи, які розпочинали. І дуже важливо, що ми повинні фокусуватись все-таки на будівництві інституцій. Не можна за місяць зробити щось, що буде потім нормально працювати. Не можна почати робити щось правильно і потім звернути, тому що ми не встигли дочекатись, що у нас не вистачило терпіння дочекатись результатів. Тому, ну, просто продовжувати робити правильні реформи для того, щоб отримати стійкий результат і для того, щоб ці реформи були інституціоналізовані, щоб вони стали уже нашим, скажімо так, нашими новими правилами, за якими ми живемо. Дуже-дуже дякую вам, успіхів, і сподіваємося, що все-таки український уряд, справді, і парламент будуть приймати швидкі заходи для того, щоб втримати Україну і для того, щоб допомогти українцям вижити в цих складних умовах.
І дякую вам всім і успіхів, щасливо. І ми побачимося вже в п'ятницю. Будемо обговорювати питання свободи слова в Україні з двома медійниками, українськими медійниками. І будемо робити оцінку, як взагалі, і хочемо запросити вас, щоб ви писали свої думки з приводу того, як працюють медіа в Україні. Дякую за увагу, успіхів, щасливо. Thank you.